Всім привіт! В цьому відео покажу, які квіти в мене перші квітнуть після зими, в березні і квітні, та покажу вам свої новинки. Одним із перших в березні відкривають парад цвітіння крокуси. Хіба можна уявити собі весняну клумбу без цих ніжних тендітних квітів? Найраніше в мене розцвітають жовті крокуси. Як і більшість цибулькових, крокуси гарніше виглядають, коли ростуть на одному місці декілька років. Цибулинки наростають і цвітіння стає більш пишнішим. А ось це мої новинки. В похмуру погоду квіти крокусів закриваються. Оранж Монарх купувала та садила минулої осені. Спочатку, як тільки розцвів, він був більш жовтого кольору, навіть з'явилися сумніви, чи це не пересорт. Але в кінці цвітіння він став більш оранжевий, як і має бути. В тіні під яблунею в мене росте гепатика або печіночниця. Дуже мені подобається її колір, такий ніжно-фіолетовий. Це абсолютно невибагливий багаторічник. Садити потрібно в тіні, любить вологий ґрунт. Розцвітає разом з крокусами. Ірис сітчастий або іридодіктіум. Одні з моїх нових улюбленців. Квіти дуже гарні, яскравих, насичених кольорів. Квіти легкі в догляді, швидко розростаються. Коли ростуть кілька років на одному місці, утворюють цілі букетики квітів, мають приємний аромат. А ось тут мої новинки, висаджені минулої осені, тому тут квітування ще не таке рясне. Також вже квітне сон-трава. Вся вона вирощена з насіння. Цим кущикам вже 2 роки. Ось такі великі квіточки має. Сон-трава перезапиляється, тому можна експериментувати, збирати насіння, сіяти та вирощувати квіти іншої форми та кольорів. Рослина легка в догляді, чудово зимує, не потребує укриття, має тривалий період цвітіння, розмножується насінням. Пам'ятайте, що дорослі кущі не переносять пересадки з оголеною кореневою системою. В коментарях залишу посилання на відео, як я сіяла з насіння та вирощувала саме ці кущики. Ось тут ще серед примул полянка сон-трави росте. Примули також одні з моїх улюбленців. Мають широку палітру кольорів. Квіти дуже яскраві, від них просто неможливо відвести погляд. При цьому абсолютно безпроблемні та не вимагають особливого догляду. Люблю їх також за тривалий період цвітіння. Квітне примула кілька тижнів. А так як в мене є і раніші, і пізніші сорти, то в цілому цвітіння триває кілька місяців. В залежності від сорту, цвітіння розпочинається з березня або з квітня. Також примула може давати самосів. Ось жовтенька, наприклад, сама насіялась, така яскрава. І що саме цікаве, в цій клумбі жовтих примул взагалі не було. Ось так вони перезапиляються. Це примула балерина. Також багаторічна, але вона не зав'язує насіння. Квітне вона 2 на рік. Ось тут мої новинки, вирощені з насіння. Це їх перше квітування, ще доволі скромне. Сіяла я їх минулої весни. Досить цікавенькі екземпляри є. Такі гарні насичені кольори має. Ця взагалі як цікаво розмальована. А ось це гібридна примула, також вирощена з насіння. В неї ось такі велетенські квіти. Звичайної примули для порівняння ось такого розміру квіточки.
А ось це вже кущики двохрічки, вирощені зі свого насіння. Так як примула дуже добре перезапиляється, тому навіть вирощуючи примулу зі свого насіння, можна отримати нові кольори. Ось, до прикладу, така красива новинка в мене вийшла з білою облямівкою. А ось це такий собі хамелеончик вийшов. Протягом цвітіння колір квітів змінюється. І ось ще один цікавий колір отримала. Дуже захопливо вирощувати дані квіти з насіння. Але не буду дуже затримуватись біля примул. Кому цікаво, я в окремому відео пізніше покажу і розкажу вам детально про свої експерименти з примулами. Відео, як я сіяла ці примули, також є на моєму каналі, залишу посилання під цим відео. Поруч з примулами під кінець квітня розквітає шиловидний флокс. Такі собі килимочки з квітів. Дуже прості в догляді та абсолютно безпроблемні. Для рясного цвітіння садіть їх на максимально сонячному місці. А ось це флокс розчепірений. Він трішки вищий, ніж шиловидний флокс, колір дуже ніжний, блакитно-бусковий. Ось цей вже флокс, на відміну від шиловидного, саме в півтіні дуже гарно виглядає, оскільки раніше він ріс на відкритому сонці і квіти швидко відцвітали, навіть колір трішки відцвітав на сонці та був не настільки яскравий. В півтіні виглядає він набагато краще. Ось полянка гіацинтів. Сорт не знаю, так як всі ці гіацинти розведені з однієї цибулинки, яка колись давно була куплена у горщику на 8 березня. І ось уже їх така полянка. Біленькі також з горщика. Ботанічні тюльпани відрізняються своїми мініатюрними розмірами. Виглядають просто казково. Люблять сонячні місця. Можуть зимувати у відкритому ґрунті. Тарда – це мій самий перший куплений сорт ботанічних тюльпанів. Цей вид порадує великою кількістю маленьких, гарненьких квіточок після довгої зими. Він низькорослий, виростає у висоту всього до 10 см. В похмуру погоду та на ніч квіти закриваються. Також цей сорт формує насіння та може насіватися, якщо коробочки з насінням не прибирати. Я проводила такий експеримент з цим сортом. Ось такі сходи є. Зійшло насіння дуже гарно. Подивіться, скільки їх тут. Частина сортів ботанічних тюльпанів буде квітнути пізніше, в травні. В середині квітня починають квітнути нарциси. Цей сорт у нас давно, назви, на жаль, не знаю. Якщо знаєте сорт, напишіть в коментарях. Ось такі в нього великі квіти. Дуже люблю ось ці нарциси. Вони хоч і простенькі, але щось в них є особливе. Назви також не знаю, так як вони вже в нас давно. На жаль, в нас завжди дуже багато оленки волохатої, можливо, тому що в нас поруч ліс, тому навіть оброблені квіти виглядають ось так. Хоч шкідник потім і гине, але все ж таки встигає квіти пошкодити. Багато нарцисів страждає, особливо сорти жовтих кольорів. Хоча і білі сорти ці шкідники також під'їдають. Дуже люблю нарциси, їх є просто величезна кількість сортів. Я кожного року восени купую собі якісь новинки. Тут за нарцисами наросли ще гарні кущики східного маку, який я сіяла з насіння минулого року. Влітку вам покажу, які кольори вийдуть. Так як весна прохолодна, не всі сорти ще розцвіли. Покажу вам решту в наступному відео. Розквітають також в кінці квітня і ранні червоні тюльпани. Дуже гарно вони виглядають поруч з нарцисами. Медунка. Квіти відрізняються зміною забарвлення в процесі цвітіння. Рожеві спочатку пелюстки, до кінця цвітіння стають синіми.
Є хорошим медоносом, звідси походить і її назва. Медунка тіньовитривала рослина, холодостійка та невибаглива. Весною під час цвітіння має дрібненьке листя, а потім листя наростає більшого розміру. Тут квітнуть мускарі. Цей сорт я розсаджувала минулої весни, тому цвітіння тут ще не дуже рясне. Даний сорт листя нарощує весною, а насіння не формує. Ось тут квітне інший сорт. Він нарощує листя з осені та стоїть зеленим всю зиму. І листя засихає лише після цвітіння. Також після цвітіння формує насіння та може насіватися. Мускарі невибагливі та прості в догляді. Також квітне вже рябчик. А на сонечку розцвітає килимок обрієти. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за ваші лайки. Побачимось в наступному відео.